Катастрофа Боїнга в Індонезії. 189 загиблих. Ангела Меркель оголосила, що залишить політику. І шепетівка, мерзне, 5 тисяч квартир, дві школи і всі держустанови міста без опалення. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Фронтові зведення за добу, що минула. Насамперед у випуску одного українського захисника було поранено. Російські найманці відкривали вогонь 20 разів. У районі Кримського та Гнутового ворог застосував важкі міномети. Більшість ворожих провокацій мали місце на Приазов'ї. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, знищено 3 окупантів, 6 поранено. Від початку нинішньої доби поновилися ворожі атаки на півдні Донеччини, у районі Чермалика, Водяного та Лебединського. Українські військовики в зоні зіткнення не лише боронять батьківщину від ворога, але й розважають малечу. Радісний дитячий сміх лунає у прифронтовому Краматорську. Юні глядачі з задоволенням відвідують вистави, які організували для них українські військові. Докладніше про все Геннадій Вівденко. У залі інтерпретація на тему твору шведської письменниці Астрід Лінгрен про Карлсона, який живе на даху. У залі до тисячі дітей та їхніх батьків. Це серія вистав під назвою «Арт перемир'я». Її організував штаб об'єднаних сил у прифронтових містах для дітей, які знають, що таке війна. Разом з вами ми переможемо і слава Україні! Виконавець ролі Карлсона Олександр саме з Донецька. У минулому актор театру тепер окупованої Макіївки. Сюди приїхати для мене, ну, це як-то от в душі, для дітей, для показати, для земляків дуже трепетно і, ну, з удовольствием сюди приїхав. Це сказка. Діти для себе самі беруть о добрі, о злі, тобто, як би, тут вже, знаєте, все ясно, все понятно і доносить. Короткий брифінг командувача наприкінці дитячого заходу. Спочатку по-дорослому фронтові зведення. На жаль, був один військовослужбовець поранений, але ворог дістав сповна. Відповідна адекватна відповідь, вона принесла свої результати. Ворог має втрати. Така практика буде і надалі. У Краматорську зараз антитерористичні навчання. Мешканцям радять не полишати зайвий раз домів, а коли доведеться, необхідно мати при собі документи. Необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірки сили засобів, які мають бути готові, ну, в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Ви маєте розуміти, що ми знаходимося в районі проведення операції об'єднаних сил. На вулицях Краматорська нашою знімальною групою не було помічено жодних перешкод для вільного переміщення мирних громадян. Спецпідрозділи, за нашими даними, діють дуже виважено. Перед будинком культури Новокраматорського машинобудівного заводу, де триває дитячий захід, ведуться масштабні ремонтні роботи. Вже незабаром нова тимчасова столиця Донеччини отримає повністю оновлений центр. Ну, звісно, ну, красиво вийшло. Зовсім друга, не така, як була раніше. Закінчується реконструкція центральної площі міста Краматорськ. Залишилося 250 квадратних метрів, накрити плиткою. Освітлення вже є, потім озеленення. Реконструкцію Краматорської площі планують завершити за кілька тижнів. Театральна трупа «Арт перемир'я» дитячого театру має відвідати ще 5 фронтових міст. Тим часом, за офіційними зведеннями, по обіді окупанти знову почали обстріли українських позицій неподалік Краматорська, в районі Авдіївки та Приазов'я. Геннадій Вівденко, Андрій Роман, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Військові літаки Сполучених Штатів минулої доби здійснили розвідувальні польоти над Кримом. Про це повідомили західні авіаційні ресурси. За їхніми даними, стратегічний безпілотник Військово-повітряних сил США проводив розвідку поблизу лінії розмежування на Донбасі, а після того упродовж кількох годин курсував уздовж усього Кримського узбережжя. Також відомо, що патрульний протичовновий літак, який вирушив із авіабази Сігонелла на Сицилії, виконав політ на захід і південь від Криму. Нагадаю, цей рейд став другим цьогоріч. Перший розвідувальна авіація ВМС США здійснила 1 січня.
Український моряк Михайло Зубицький повернеться додому із піратського полону. Про звільнення українця повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Михайло Зубицький був членом екіпажу швейцарського судна «Гларус», захопленого піратами біля берегів Нігерії наприкінці вересня. За словами міністра, на батьківщину до Одеси колишній бранець прибуде вже завтра. Очільник МЗС подякував усім, хто долучився до звільнення моряка. В авіакатастрофі пасажирського Боїнга 737 індонезійської авіакомпанії Lion Air ніхто не вижив. Такі дані Національної агенції з подолання надзвичайних ситуацій. На місці трагедії досі триває рятувально-пошукова операція. Надзвичайники дістають тіла загиблих та їхні особисті речі. Корпус літака знайти наразі не вдалося, заважає сильна підводна течія. Пасажирський «Боїнг» розбився над Яванським морем. За 13 хвилин після зльоту на облавку були майже 200 людей, зокрема 20 чиновників Міністерства фінансів Індонезії. Що відомо про авіакатастрофу на тепер, про це далі в сюжеті. Пасажирський «Боїнг» індонезійської компанії Lion Air з аеропорту Джакарти вилетів о 6:20 за місцевим часом. Він виконував внутрішній рейс до міста Панкал-Пінанг. Через 13 хвилин лайнер зникає з радарів. Незадовго до втрати зв'язку екіпаж звертається із запитом на екстрену посадку. Пілот хотів повернутися в аеропорт, але не встиг. Літак втрачає висоту і падає у води Яванського моря. Індонезійські служби розгортають пошуково-рятувальну операцію. Перші групи на катерах вирушають в зону аварії. У воді знайдено частини обшивки літака, телефони, сумки та інші особисті речі пасажирів. Ми знайшли у воді кілька посвідчень особи, паспорти, водійські права, поліси медичного страхування, а також банківські картки. Сьогодні нам також допомагають військові і поліцейські. Ми розгорнули масштабну рятувально-пошукову операцію, спорядили 300 військових і поліцейських. Lion Air – найбільший бюджетний перевізник Індонезії. Відомо, що компанія мала серйозні проблеми з авіаційною безпекою. Її літаки навіть потрапляли у чорний список ЄС, яким заборонено літати над європейськими країнами. Під час останнього рейсу, за словами генерального директора компанії, лайнер мав певні технічні несправності, але їх, мовляв, усунули відповідно до регламенту. А взагалі, кажуть, Боїнг експлуатували усього 2 місяці, тож перед вильотом він був справний. Ба більше, кермували лайнером досвідчені пілоти із великим стажем роботи. Востаннє цей літак летів із Денпасару до Джакартського аеропорту. Йому дозволили летіти. Справді, повідомлення про технічні проблеми були, але ми їх усунули згідно із процедурами виробника. Якби літак був зламаний, йому б не дозволили вилетіти з Денпасара. Головне завдання пошукових команд зараз – знайти бортові самописці. Вони допоможуть встановити, що сталося з літаком в останні хвилини перед падінням. Тим часом в аеропорт Джакарти з'їжджаються родичі загиблих. Уже опубліковані списки жертв трагедії. Їх 189. Серед них, зокрема, 3 дітей, у тому числі немовля. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Українці серед пасажирів автобуса, який перекинувся в Румунії цієї ночі, не було. Про це повідомив заступник директора департаменту консульської служби МЗС Василь Кирилич. Транспортний засіб, який повертався з Іспанії, потрапив в аварію на території повіту Хунедуара у західній частині країни. На момент аварії в автобусі перебували 72 людини, один пасажир загинув, 32 шпиталізували з пораненнями. Що саме стало причиною ДТП, наразі не зрозуміло. Поліція веде розслідування. Червоний рівень загрози через сильні зливи оголосили на півночі Італії. Найвищий рівень небезпеки у 5 північних провінціях. Зливи супроводжуються буревіями. За прогнозами свого піку, негода досягне сьогодні. У Лігурії та Фріулі, Венеції, Джулі, а також у Римі влада розпорядилася зачинити дитячі садки та школи. Про ризики зсувів ґрунту поблизу річок попередили у провінції Венето. Чергова колона мігрантів вирушила у напрямку Сполучених Штатів. Цього разу 300 людей йдуть до американської мрії Сальвадору. Учасників ходи надихнув приклад попереднього каравану, який згуртувався у Гондурасі 2 тижні тому. Зараз він вже налічує кілька тисяч людей, які прямують Мексикою. До США їм ще 1500 кілометрів, але в Вашингтоні вже заявили, до країни мігрантів не пустять. Міністр внутрішньої безпеки США Кірстен Нільсен закликала подорожувальників змінити свої плани.
Ера Ангели Меркель добігає кінця. Канцлер Німеччини оголосила, що у грудні залишить посаду голови партії Християнсько-демократичний союз. А за 3 роки, коли закінчиться її канцлерський термін, більше не претендуватиме на посаду глави уряду. Хто ж замінить Меркель і, головне, коли, розкаже Тетяна Логунова. Ангела Меркель іде поки що з посади голови партії, яку вона очолює багато років. Канцлер не висуватиме свою кандидатуру для переобрання, і вже у грудні на партійному з'їзді у Гамбурзі християнські демократи оберуть нового лідера, який або яка невдовзі може стати і наступним канцлером Німеччини. Про своє рішення Ангела Меркель оголосила сьогодні вранці на засіданні президії партії. Формальна причина – неналежні результати ХДС на земельних виборах у Гессені. Там християнські демократи хоч і посіли перше місце, але порівняно з минулими виборами втратили більше 10% голосів. У мене є відчуття, що ми повинні відкрити сьогодні нову главу, і мені час оголосити про своє рішення. На наступному з'їзді партії я не буду балотуватися на посаду голови ХДС. Утім, насправді причин значно більше. Це й постійні сварки всередині великої коаліції, і невдоволення німців міграційною політикою уряду, і зрештою втома від самої Меркель, яка вже 18 років керує партією і 13 Німеччиною. Хто очолить християнських демократів замість Меркель – питання відкрите. Наразі обговорюють кілька кандидатур. Це генсек ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер, міністр охорони здоров'я Єн Шпан і колишній голова фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Втім, набагато цікавіше інше. Як довго Ангела Меркель, яка піде з посади голови політичної сили, залишиться на посаді канцлера Німеччини? Сама Меркель не раз говорила, для неї посади лідера партії і канцлера нерозривно пов'язані. Тепер наче передумала. Меркель планує залишитися головою уряду до кінця терміну, тобто ще 3 роки, а вже потім піти з великої політики. Мій 4-й термін на посаді канцлера буде останнім. На виборах у 2021 році я не претендуватиму на посаду канцлера Німеччини. Я не балотуватимуся у Бундестаг. І взагалі я не буду претендувати на будь-яку політичну посаду. Опозиція не згодна чекати і закликає до негайної відставки. Пані Меркель відмовляється не від тієї посади. Для її партії, звісно, буде добре отримати нового шефа. Але для Німеччини було б краще мати нового очільника уряду. Цей не стане стабільнішим, просто його розпад розтягнеться на місяці. І дійсно, вже від грудня Меркель доведеться керувати коаліцією, в якій вона не контролюватиме жодну з партій. Чи впорається – велике питання. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І знову до України. Майже 5000 квартир, 2 школи і всі державні установи залишаються без тепла у місті Шепетівка на Хмельниччині. Опалювальний сезон тут досі не розпочався. Ще й провини у будинках, холодні батареї і скільки ще доведеться мерзнути людям, з'ясовували наші кореспонденти. До опалювального сезону Лариса Вінер підготувалася завчасно. Привезла з дачі шубу, пухову хустку і старенький електрообігрівач. Вмикає його увечері, коли в квартирі стає дуже холодно. Вдень гріє духовка. Жінка розуміє, щоб оплатити рахунки, пенсії навряд чи вистачить. Буде крутити щочок. Мені прийдеться платити. Так як я получаю 1700 рублів пенсії, інтересно, наскільки воно в мене накрутить. Забезпечує жителів теплом комерційне підприємство «Шепетівка Енергоінвест». Саме йому в 2011-му міськрада передала на обслуговування усі котельні. Напередодні опалювального сезону компанія запевнила, проблем з обігрівом не буде. У нас є на даний момент використання наші ще за той рік проплачені, якщо не ошибаюся, чи 240, чи 280 тисяч кубів. Тобто, що ми можемо зараз пускати, нам на 1,5 місяця вистачає цього газу на всіх котельнях. «Нафтогаз» не виділяє підприємству ліміти на паливо через борги. «Шепетівка Енергоінвест» завинила майже 60 мільйонів гривень. Гендиректор, він же співвласник підприємства, звинувачив усьому державу. У мене борг офіційний перед НАК «Нафтогазом» 56. А звідки він взявся? А я вам пояснюю. Різниця в тарифах не відшкодована. 40. Хто не відшкодував? Держава. Державний бюджет.
Здавалося б, причина зрозуміла, якби не ось цей документ. З держбюджету на рахунки Шепетівки «Енергоінвесту» за останні півтора року надійшло 52 мільйони гривень. Плюс гроші населення та бюджетників. Отож, погасити борг перед «Нафтогазом» підприємство могло, переконаний міський голова Шепетівки. Отримуючи інформацію з НАК «Нафтогазу», мене завжди вражає момент той, що сума заборгованості, яку вони подають нам щорічно «Енергоінвеста» перед НАК «Нафтогазом», вона практично не змінюється і балансує в межах від 55 до 62 мільйонів. Тобто, куди зникають гроші, які ми і держава перераховуємо на рахунки «Енергоінвеста», невідомо. Депутати міськради ще минулого року вирішили розірвати договір концесії з комерційним підприємством. Але марно. Ми вже проходимо друге коло судів. 24 вересня був суд, який підтвердив правомірність рішення сесії міської ради. Але постовоїт сказав, що представник його, юрист, була в нас на нараді, сказав, що вони будуть подавати апеляцію і нічого вони не збираються нам передавати. Щоб не залежати від комерційної структури, місцева влада ще минулоріч відключила від центрального опалення усі дитсадки і 8 шкіл із 10. Їх обслуговують ось такі модульні котельні. Гроші на спорудження виділили з місцевого бюджету. Опалювальний сезон тут стартував ще на початку жовтня. Ми маємо вже своє опалення і маємо можливість регулювати температуру в закладі. Переходять на індивідуальне опалення і городяни. Цього року відмовилися від послуг котелень вже понад 1000 сімей. Однак що робити тим, кому індивідуальний обігрів не по кишені, а таких майже 5000 родин, наразі невідомо. Як і те, коли подадуть тепло. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. На Закарпатті від кору помер підліток. До інфекційного відділення обласної дитячої лікарні хворого у край тяжкому стані привезли вранці, в суботу. Попередньо лікарі діагностували кір. За словами медиків, захворів хлопець приблизно за тиждень до шпиталізації. Щеплення проти хвороби він не мав. Рідні розповідають, хлопця тиждень лікували вдома під наглядом лікаря обласної дитячої лікарні. Кір медики діагностували, але не шпиталізували пацієнта, оскільки його стан був задовільний. Вільний, що ж викликало такий стрімкий розвиток хвороби, і що саме спричинило смерть, нині з'ясовують і медики, і правоохоронці. Десятирічну Дарину, яка постраждала у результаті аварії під час перегонів на виживання, у комі перевезли до Дніпра. Лікарям обласної дитячої лікарні вдалося стабілізувати стан дівчинки. Вона опритомніла, почала самостійно дихати, однак стан досить тяжкий. Відкрита черепно-мозкова травма, перелом тазу та ключиці, забій серця, легенів та внутрішніх органів. Нагадаємо, на вихідних у Кривому Розі під час змагання автівка каскадера на повній швидкості влетіла у натовп глядачів. Постраждали четверо людей. Поліція відкрила кримінальне провадження. До інших тем. Громади мають сформувати власні стратегії культурного розвитку. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко на відкритті міжнародної конференції «Коли територія набуває ідентичності». Її проводять у рамках Житомирського фестивалю сучасної культури «Жовтень у жовтні». Протягом двох днів експерти з України, Польщі, Нідерландів та Литви обговорюватимуть формування місцевої культурної ідентичності. Важливість відродження знакових осередків місцевої культури відзначила і перша леді України Марина Порошенко. Кінотеатр «Жовтень» завжди був культурним осередком для житомирян. Я хочу висловити сподівання, що саме з цього фестивалю розпочнеться відродження такої знакової для Житомира споруди. Український культурний фонд фінансує стартапи культури. І ці стартапи культури набагато глибше будуть працювати на економіку України, ніж просто будь-яке підприємство в той чи іншій галузі. Нескорені повернулися в Україну. Сьогодні наших спортсменів зустріли у Києві. Валізи команди поважчали від медалей. Нагадаю, на рахунку українців їх аж 20. Утім, нагороди не головне, кажуть самі хлопці. Тему продовжить Поліна Спасенко. Русні пишається тобою. Ледь не пів села приїхало привітати медаліста Ігор Нескорених Василя Омельченка. Всі підтримуємо. Молитви були почуті. Дві медалі виберу. Першу це стрибки, срібну і золоту побігу. Свого колегу готуються вітати патрульні поліцейські. Плакат сьогодні вранці малювали.
Попри ампутацію ноги, Юрій Дмитренко виборов у Сідней одразу два срібла у метанні диска та штовханні ядра. Юра якраз той хлопець, з якого можна брати приклад, він спортсмен, він постійно тренується в нашому залі департаменту. І ось нарешті українські нескорені виходять з терміналу. Медалей в української збірної більше, ніж учасників. 15 спортсменів привезли з Австралії 20 медалей. Олександр Зозуляк своє срібло завоював у стрільбі з лука. Там 100, напевне. Вчитися професійно стріляти з лука ветеран почав менше року тому. Для змагань йому виготовили спеціальний спортивний протез руки. Звикати до нього довелося в останній момент, за місяць до відльоту в Австралію. Я вже так похапцем тренувався з ним, щоб якось до нього призвичаїтися. Правда, він трошки поламався, але то не варто. Вдалося з ним виступити. Попереду у спортсменів нові тренування. Кілька учасників збірної змагатимуться у паралімпійських іграх. Дух нескорених – це що? Це бути рівним серед рівних, це бути спільнотою загальною ветеранською, це змагатися, тренуватися. Що навіть після важких поранень, ампутацій, життя триває. Наступні ігри нескорених проведуть за 2 роки у Голландії. Україну представлятимуть уже нові ветерани. Такі правила змагань цього року по всій Україні відбудуться відбіркові тури. Поліна Спасенко, Даніель Кусаковський, новини телеканал Інтер. Українка Еліна Світоліна увійшла до п'ятірки найсильніших тенісисток планети, піднявшись у світовому рейтингу з 6-го на 4-те місце в результаті тріумфальної перемоги на турнірі WTA. Напередодні в Сінгапурі вона виграла підсумковий турнір, у якому змагалися 8 найкращих тенісисток світу за результатами року. У фіналі одеситка обіграла суперницю зі Сполучених Штатів Слоан Стівенс. І таким чином Світоліна стала першою українкою, яка перемогла у цьому престижному світовому змаганні. Японська принцеса Аяко відмовилася від титулу і вийшла заміж за простолюдина. Обранцем 28-річної дівчини став 32-річний співробітник судноплавної компанії. Тепер, за традицією, принцеса отримає від держави 1 300 000 доларів. Ця сума призначена для підтримання монаршого способу життя, до якого дівчина звикла. Відомо також, що на весілля принцеси з державної скарбниці виділили 950 000 доларів. Аяко – це дочка померлого 2002 року Норіхіто, двоюрідного брата імператора Японії Акіхіто. Велика пластикова угода. Майже 300 компаній, урядів та громадських організацій підписали договір про заборону використання одноразових пластикових виробів. Серед них великі світові корпорації, які продукують найбільше такого сміття на планеті. Тож, чи стане цей крок історичним? Що саме тепер робитимуть сторони угоди? Про це далі в сюжеті. Кока-кола, Пепсі, Несле, Джонсонс, Данон, Філіпс. Перелік корпорацій, які погодилися по-новому підійти до вирішення проблеми забруднення планети пластиком, чималий. В ООН цей крок назвали найбільш амбіційним в історії зусиллям з боротьби з пластиком. Ініціювала рух британка Елен МакАртур, відома яхтсменка, яка у 2005-му встановила світовий рекорд зі швидкісного плавання навколо світу. На те, щоб зібрати таку підтримку, у неї пішли роки. Нам потрібно змінити систему. І мова не про прибирання пляжів, хоча це, звісно, необхідно. І якщо ще 3 роки тому 12 топ-менеджерів сиділи і думали, що робити, то тепер ми залучили також владу міст та регіонів. І ми маємо понад 10% світового ринку пластикової упаковки у вазі. Вони пообіцяли зробити 100% своїх упаковок придатними для повторного використання, переробки або компосту до 2025 року. Компанії уже зробили чимало рішень. Наприклад, виробники газованих напоїв планують пропонувати концентрат, який покупці зможуть розводити з водою вдома. Проте питання, як змусити їх звикнути до нового способу споживання, відкрите. Наші нові пляшки можна буде використовувати багато разів, але люди просто не хочуть незручностей, пов'язаних з такою необхідністю. Вони, як і раніше, вважають за краще купити повну пляшку і викинути порожню. Я хотів би знайти спосіб зламати цю звичку. Це було б справді величезним зрушенням.
Ініціатори проекту натомість вважають, що покупцям спершу треба дати вибір, а тоді система запрацює. Тим часом інша глобальна еко-ініціатива, Паризька кліматична угода, поки що не надто результативна. Згідно з останнім звітом, лише 16 зі 137 країн, які підписали угоду, мають достатньо амбіційний національний план, аби виконати обіцянки. З розвинених країн можуть впоратися лише Канада, Норвегія, Японія та Сингапур. Загалом же зусиль для скорочення шкідливих викидів в атмосферу доклали 58 країн, тобто менше половини підписантів угоди. Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У НАСА успішно випробували парашут, яким можна доправляти різні вантажі на Марс. Один із них скинули з ракети під час проходження крізь атмосферу планети. Парашут розкрився за 0,4 секунди, що рекорд для пристрою такого розміру. Для виготовлення марсіанського парашута використали нейлон, синтетичні волокна технора та кевлар. Таке поєднання матеріалів робить тканину напрочуд стійкою до механічних ушкоджень. Парашут збираються використати під час місії Марс-2020. Він доставить дослідного робота вагою понад тонну на поверхню Червоної планети. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде о 20:00. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.